Миколаївщині протягом доби не зафіксовано жодного нового випадку захворювання на коронавірус. У Вознесенському районі двоє людей загинули у дорожньо-транспортній пригоді. Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. У студії Володимир Степанов. На Миколаївщині протягом доби не виявили нових випадків захворювання на COVID-19. Ще три людини одужали. Про це телефоном повідомила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. То зараз у нас є 228 людей, що в порівнянні з минулою добою точно так само. Ситуація по районам та містам залишилась незмінною. Також нових летальних випадків не зафіксовано. І з хороших новин те, що за цю добу одужало три особи. Тобто на сьогодні в нас вже є 68 осіб, які видужали. Двоє загиблих і один травмований. Сьогодні на ділянці траси Н-24 Благовіщенське-Миколаїв сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися три автомобіля. Близько 8 години ранку на автодорозі Н-24 Благовіщенське-Миколаїв поблизу села Білоусівка Вознесенського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів Volkswagen Passat. Також встановлено, що учасником автопригоди є і автомобіль Iveco, водій якого не травмувався. Внаслідок зіткнення транспортних засобів обидва водії 28 та 44 років загинули на місці події, а 32-річний пасажир отримав тілесні ушкодження. Відомості про події внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, яка керує транспортним засобом, що спричинили загибель декількох людей. Він був у нас, зробили йому протишокову терапію, вивели стан шоку, зробили обстеження, аналізи, рентген-знімки і согласували перевод у третю лікарню Дубки в травматологічне відділення. Доктор позвонив мені, розказав обстоятельства. Лікар зателефонував мені, розповів обставини. Там відділення не того ступеня кваліфікації, щоб тільки могли першу допомогу. На день-два могли затримати. Але його стан дозволяв транспортувати, тому перевезли до нас. Середньої важкості стан. Там перелам кісток тазу кульшової влоговини. Важкий. На нього чекає операція. Надали допомогу. Зараз він на витяганні. І будемо готувати до операції. Правоохоронці затримали 22-річного жителя села Мішково-Погорілове. Його підозрюють у вбивстві та пограбуванні 61-річного односельця. Був сам? Так, він був сам. Потім гляд і все. Стріляли, все. Ви перестрілювалися? Так. А где была кровь? Была здесь. Конкретно, покажите, пожалуйста. Ну вот следы видно. Вот здесь. Вот, вот эти, да? Да. И где еще? Или только вот, здесь? Вот эти. Ну и в комнате, да. Там, вот, да. И в комнате. То есть я шланги смывал. Закопал. Потім тачкою з лопатами виліз. Повідомлення про зникнення чоловіка надійшло 10 травня. Його родичі повідомили, що їхній брат безвісно зник. Поїхав на дачну ділянку та до теперішнього часу не з'являється за місцем мешкання. В ході виїзду на місце пригоди поліцейські на дачній ділянці зниклого громадянина виявили свіжо виритий ґрунт. Під час викопування в ямі було обнаружено труп безвісти зниклого чоловіка. В ході проведення судово-медичної експертизи було встановлено, що смерть наступила потерпілого внаслідок вогнепального поранення в голову. Було затримано громадянина з села Мишково-Погорілово, раніше неодноразово засудженим за майнові злочини, який зізнався в скоєному злочині, речові докази було вилучено. Скоїв вбивство з корисливих мотивів. Кримінальне провадження розпочато за частиною 2 статті 115 пункт 6 навмисне вбивство та частиною 4 статті 187 розбійний напад, за яке передбачено покарання аж до довічного ув'язнення. Нагадаємо, тіло чоловіка з раною голови правоохоронці знайшли 12 травня на подвір'ї будинку в селі Мішково-Погорілове Вітовського району.
У зв'язку з обмежувальними заходами у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі скасували всі спектаклі. Про те, яких збитків зазнав театр через коронавірус та як після послаблення карантину працюватиме театр – далі у матеріалі. Це мала сцена Миколаївського художнього академічного російського драматичного театру. Тут триває репетиція п'єси Неди Нежданової «Коли повертається дощ». У період карантину єдина можливість для театралів залишатися на зв'язку з глядачами через онлайн-трансляції. Послаблення дає змогу репетирувати на улюбленій сцені. Ти хочеш мулят, крапель законником, рудних калюш? Так, і ще маленьких крапель на дорозі. Так, я почуваюся тотально засохлою. Я не можу, я просто не можу без дощу, я задихаюся. Іди до мене. Погано без глядача. Потрібен глядач, ми ж для нього працюємо. У нас така театр без глядача – це не театр. Це на малу сцену вистава, репетуються ще вистави на велику сцену, тобто працюємо. Але як дозволять нам побачитись з глядачем, тоді і побачимось. 21-річний Валерій Павленко працює в театрі один рік та три місяці. Говорить, за період карантину ніхто не сумував, а шукав нові шляхи спілкування з глядачем. Це було дуже цікаво, тому що ми ніколи не проводили онлайн-репетиції, і це було щось нове для нас. Взагалі-то дотримувалося всіх правил карантину. Це дуже чудово взагалі, по-перше, тому що ми зустрілися з колективом, по-друге, відбувся творчий наш процес. Директор театру Артем Свистун говорить, у зв'язку з карантином довелось перенести спектаклі. Зараз проводять репетиції з дотриманням всіх епідеміологічних норм. Не більше 50 осіб в одному місці. У нас проходить репетиція. Ми зробили такий графік, що з першої половини дня це репетиції на малій сцені з дотриманням дистанції, з дотриманням засобів забезпечення. Це саме постанова вистави «Неда Неждана, коли повертається дощ», режисер Катерина Богданова. І на великій сцені ми розпочинали вже репетиції і зараз продовжуємо. Це «Принц та Роза». Як буде працювати театр після карантину, поки що невідомо, але вхід на територію обов'язково в захисних масках. Буде вхід і до касового залу, і до глядачів через збереження санітарних умов. Обов'язковим буде умова вхід глядачів в масках. Ну, я думаю, щось десь інтригує, що в театр прийти в масці, якійсь театральній масці. Це дійсно якийсь такий флешмоб може бути. Але ми розуміємо, що це безпека людей, це виклик часу, це виклик, як будуть театри в даних умовах робити. Або, як от в Германії кажуть, там розміщення поглядацької зали через два, через чотири стільця, щоб було дистанція, щоб було соціальне забезпечення. Але багато ще умов, як будуть актори діяти на сцені, як буде дистанція збереження мізансценування акторів на сценічних майданчиках. Під час карантину працівники театру отримували заробітну плату, але без премій, говорить Артем Свистун. Збережені були заробітні плати відповідно до кошторису, відповідно до посадових окладів в повному обсязі, тому що люди працювали вдома, це була дистанційна робота. Бухгалтерія працювала в режимі дійсно, і збережені були заробітні плати, але ж без стимулюючих надбавок, без премії, тому що не було такої можливості. Але я думаю, що ми наверстаємо. За два місяці карантину театр втратив понад 2 мільйони гривень. Ніна Булах, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому випуск завершено. Не пропустіть наш наступний ефір о 19:00. Побачимось.